Привіт, друзі! Робота рятувальника – це не лише гасіння пожеж, ліквідація різного роду природних та техногенних катастроф, порятунок життів та майна, але й навчання інших правилам безпеки. Зі 100% бід 90% спричиняють самі люди. У цьому випуску телепередачі «Служба 101» зібрані найбільш резонансні події, які трапилися на території області за минулих 2 тижні. Також ми детально аналізуємо дані випадки та розповідаємо, як не потрапити в халепу. Тож обов'язково перегляньте випуск. Мене звати Віталій Гриченюк. Розпочинаємо. Чадний газ забрав життя 2 дітей у Хмельницькому. Один з мікрорайонів обласного центру ледь не злетів у повітря. Та що робити, якщо розбили ртутний термометр? Про все це ви дізнаєтеся вже за мить. Поїхали! Розпочинається цей випуск не за стандартом. Адже у Хмельницькому сталася непоправна трагедія. Внаслідок отруєння чадним газом загинуло 2 дітей – 4 та 9 років. До лікарні потрапила і їхня мати. Ця звістка шокувала багатьох людей. Ми не можемо залишитися осторонь, коли стається подібне. Тому просто змушені застерегти та навчити вас, як берегтися від чадного газу. Не полінуйтеся витратити 2 хвилини свого часу та перегляньте відео. Поради, які ви дізнаєтеся, можуть врятувати вам життя. Чим же небезпечний чадний газ? Виявити його складно, і то лише за допомогою спеціальних приладів. Після того, як чадний газ потрапляє в організм, він з'єднується з гемоглобіном. Як наслідок, кров втрачає здатність переносити і доправляти кисень тканинам. Через це людина гине як від задухи. І газовики, і медики стверджують, головною причиною масових отруєнь є неправильне поводження з газовими приладами та невміння вчасно розпізнати симптоми отруєння. Адже їх легко сплутати із харчовим отруєнням чи навіть грипом. Головний біль, втома, задишка, сухий кашель, нудота. Більш серйозні симптоми – втрата рівноваги, зору, порушення пам'яті або ж втрата свідомості. І усе це навіть протягом 2 годин. Як уберегтися від отруєння чадним газом? Не використовуйте газову плиту, щоб обігріти свою домівку. Не встановлюйте витяжку у приміщеннях, де є газовий котел. Майте корисну звичку перевіряти, чи справні газові прилади. Регулярно провітрюйте приміщення, якщо в них є ці газові прилади. А у вікні такої кімнати варто ще й встановити так званий провітрювач, щоб був постійний доступ кисню. Якщо ж у вас пічне опалення, не закривайте пічну заслінку, поки вугілля не прогоріло. Тріщини в пічній клаці чи засмічений димар можуть призвести до біди. Подбайте про гарну вентиляцію. Це стосується і квартир, і житлових будинків, і гаражів. Автолюбителі, які працюють в гаражі з увімкненим двигуном, теж наражають себе на небезпеку. А щоб бути цілком спокійним, купіть спеціальний пристрій – індикатор, який сигналізує в разі витоку газу та чадного газу. Елементарна уважність та дотримання правил пожежної безпеки може врятувати ваше життя. Не нехтуйте цим! Пожежі – перше у списку загоряння житлового будинку на вулиці Чорновола, що в обласному центрі. До рятувальників подзвонили власники оселі та тривожним голосом повідомили, що палає їхнє житло. Негайно на місце події спрямували чергові караули вогнеборців міста. На момент їх прибуття горіло горище будівлі на площі понад 500 квадратних метрів. Розуміючи, що вогонь може перекинутися в кімнати будинку, бійці ДСНС взялися за гасіння. Пожежа ускладнювалася сильною задимленістю та великою пожежною навантагою. Проте рятувальникам вдалося за лічні хвилини загасити полум'я та не дати йому знищити домівку. Як з'ясувалося, пожежа виникла через коротке замикання електромережі. Поступило повідомлення про пожежу житлового будинку по вулиці Чорновола, 65/1. До місця виклику одразу було направлено відділення 1-го державного аварійного загону. По прибуттю пожежу було ліквідовано та не допущено перекидання на сусідні приміщення. А у Старокостянтинові на вулиці Красовського серед білого дня загорівся автобус МАН. Про пожежу сповістили перехожі, які помітили клуби диму та язики полум'я, що виривалися з салону автівки. Менше ніж за 5 хвилин з моменту повідомлення на місце події прибули вогнеборці. На той час автобус вже був повністю охоплений полум'ям та існувала загроза його перекидання на суміжні автівки. Бійці ДСНС спершу відгородили від вогню суміжні машини, після чого загасили палаючий автобус. Наразі причини, які спровокували загоряння, з'ясовують фахівці.
Знову тривожний виклик. На вулиці Гоголя в місті Полоне палає господарча споруда. Отримавши повідомлення про пожежу, рятувальники одразу виїхали на місце події. На момент їх прибуття горіла господарча будівля, яка впритул розташована до житлового будинку. Тож полум'я могло перекинутися на людську оселю. Надзвичайникам 17-ї державної пожежно-рятувальної частини вдалося вже за декілька хвилин загасити пожежу, тим самим врятувавши людську домівку від нищівного полум'я. Завершує дайджест пожеж загоряння на зерносушарці в селі Ульянівка Кам'янець-Подільського району. Клуби диму, що знімалися в небо, виднілися вже за декілька кілометрів. Прибувши за викликом, надзвичайники з'ясували, що палає півсотні квадратних метрів приміщень зерносушки та вогонь швидко розгоряється. 11 надзвичайників на 4 одиницях спецтехніки протистояли вогняній стихії, крок за кроком відбиваючи у неї квадратні метри зерносушки. Спільними зусиллями полум'я вдалося ліквідувати, врятувавши об'єкт від знищення. А загорілося через порушення правил експлуатації пічного опалення. Як бачимо, вогонь не питає, коли горіти, проте якщо дотримуватися правил пожежної безпеки, можна уникнути нищівних наслідків. Тож вкотре звертаємося до вас. Будьте обачними та обережними з полум'ям у побуті. Та ні в якому разі не дозволяйте дітям гратися з ним. Небезпечний привіт з минулого. Ледь не зніс у повітря один із мікрорайонів Хмельницького. Понад тонна вибухової речовини лежала просто під ногами у людей. Якби рвонуло, наслідки могли б бути катастрофічними. Як вдалося уникнути лиха? Дивіться у сюжеті. У мікрорайоні Ракове на вулиці Майборського, де упродовж останніх 20 років була автомобільна стоянка і де нині зводять багатоповерхівку, виявили небезпечний привіт з минулого. Два підозрілих металевих предмети знайшов екскаваторник, який копав котлован. Я як військовий, побачивши ці предмети круглої форми металеві, я зрозумів, що це, мабуть, є протитанкові міни. Наскільки я орієнтуюсь, то була територія 50-ї танкової дивізії. Роботи одразу ж припинили і викликали надзвичайників. Ті підтвердили, це справді міни ТМ-43 часів Другої світової війни. Сапери обгородили територію і почали її обстежувати. В результаті на глибині в понад 2 метри знайшли ще 168 таких боєприпасів. Увесь арсенал був у бойовому стані, він був складений у шаховому порядку. При навантаженні на даний зразок протитанкової міни проходив вибух. Розльот осколків даного зразка ВНП близько 600 метрів. Міни, виготовлені за часів Другої світової війни, несуть в себе небезпеку. Вони, майже половина протитанкових цих мін було споряджених взривателями. Якби хоча б одна міна здетонувала, уламки розлетілися б не на 600 метрів, а значно далі, каже Олександр Савицький, а поряд – житлові будинки. Боєприпаси надзвичайники вивезли на спеціальний полігон, що біля Старокостянтинова, і знищили. Повідомлення про такі знахідки надходять до рятувальників чи не щодня. Друга світова війна лишила після себе багато. Дуже багато залишків вибухонебезпечних предметів після Другої світової війни. І роботи для піротехнічних підрозділів нашого менше не стає. У цьому випадку правильні та вчасні дії допомогли відвернути лихо. А чи знаєте ви, як діяти у разі небезпечної знахідки? Якщо ні, то наступне відео обов'язкове до перегляду.
Команда вогонь! Моторошна автопригода трапилася в обласному центрі. Лоб в лоб зіштовхнулися дві легкових автівки марки ВАЗ. Внаслідок зіткнення водії опинилися в металевій пастці. Свідками автотрощі стали з десяток хмельничан, які і подзвонили до служби порятунку. Прибувши за викликом, бійці ДСНС за допомогою спецінструментів розпочали рятувальну операцію. Надзвичайникам вдалося деблокувати водіїв з машин та передати їх працівникам швидкої. На ОКЦ надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася за адресою проспект Миру, 71/3. По прибуттю аварійно-рятувальних підрозділів на місці було встановлено, що у двох автомобілях знаходяться водії травмовані, які потребують допомоги. Завдяки оперативно-рятувальним діям даних осіб було врятовано та передано працівникам екстреної медичної допомоги. Операція «Заручник металу». Саме так найменували рятувальники один із викликів. До служби порятунку подзвонив 12-річний хлопчик та повідомив, що граючись в парку Шевченка у Хмельницькому, засунув пальчик руки в конструкцію гірки та не в змозі самостійно його звільнити. До місця події одразу направилися бійці ДСНС та медики. Спільними зусиллями пальчик дитини вдалося вивільнити із металевої пастки. На щастя, хлопчик відбувся лише переляком. Шановні батьки, вкотре закликаємо вас навчати дітей правилам безпеки. Пам'ятайте, що їхнє життя та здоров'я залежить від вас. Що робити, якщо розбився градусник? У період застуд з цим питанням до рятувальників звертаються часто. І зрозуміло, бо ледь не в кожному домі є ртутний термометр. Він і помічник, і небезпека одночасно. По-перше, бо можна швидко виміряти температуру. А друге – розбити. Розумію, що від останнього ніхто не застрахований, та не потрібно панікувати. Ми підготували для вас корисні поради, як безпечно прибрати розбитий термометр. Добігає завершення, чергові випуск телепередачі «Служба 101». Сподіваюся, що наші поради ви запам'ятаєте та будете дотримуватися їх. Наша команда вже працює над новим випуском, тож дивіться нас, як завжди, за 2 тижні. Бережіть себе та до нових зустрічей!